Чернівецький міський голова Роман Ключук зустрівся вчора з мешканцями мікрорайону Гравітон. Візит попередньо було анонсовано у Фейсбуці в групі «Активний Гравітон». І вже в коментарях у мешканців зібралися до мера багато питань. Попередні рік, що пам'ятаєте, буквально це рік тому ми всі зами збиралися тут. Я радий бачити, що є люди, які були минулий раз на цій зустрічі зі мною, і зараз є тут. У форматі, в якому ми зустрічаємося з вами, це, в принципі, ми хочемо знати, що вас хвилює, що в першу чергу болить жителів, які живуть на Гравітоні, а ми вам скажемо, що ми робимо, які у нас є плани. Ну, в принципі, обговоримо вільно, так хто схоче, то запитається. Транспортне питання, безхатченки та вуличні собаки, громадський простір і безпека. Ці та інші проблеми мікрорайону мешканці вважають найважливішими. Ну, ще такої грязі, як тут, от Гравітон, ідіть подивіться туди далі, яка така там грязь. Невже не можна зробити? Я нічого не кажу. Буває, що люди винуваті, тому що люди, як свині наші, люди їсть і кидають. Але яку треба чистоту зібрати? Це красивий город. Чернівці – це самий красивий город. Більше іншого. Просимо, Вера, щоб помогли зробити порядок цим Гравітоні. Нам треба тільки тут порядку, щоб був чистота, порядок, щоб можна було вийти з дітьми, погуляти, поспілкуватися з такими, як я вже в моєму віці, є старші люди також. Це дуже-дуже занедбаний наш Гравітон. Дуже занедбаний. Транспорт ужасно. Транспорт страшне. Ну, невозможно. Як в Індії, знаєте, всі на кучу, і ми всі збираємося, чекаємо, коли нас пустить хоч одну в тролейбус. Мешканці Гравітону жаліються на безпритульних псів, які з граями живуть у дворах багатоповерхівок. Окрім того, мешканка вулиці Олени Пчілки розповіла про агресивну собаку, який покусав дитину, і якого впіймати ніяк не можуть. Що ми робимо в цьому напрямку? В цьому році ми підписали меморандум з приватними громадськими організаціями, вірніше, які за грантові кошти допомагають нам у гуманний спосіб, відповідно, скорочувати чисельність безпритульних тварин. Це стерилізація. Крім цього, ми посилили жорсткий контроль за діяльністю самого центру. Реально, ми можемо зараз впевнено говорити, що ті цифри, які звітує центр стерилізації, це і реально освоєні кошти, і реально ці собаки відловлюються і стерилізуються. І в разі агресивних собак МКП, центр стерилізації, миттєво реагує. Виїжджають ловці і забирають цих собак. Обурені мешканці Гравітону і тим, що доїхати зранку нікуди неможливо. Стоять і всі чекають двійку. Двійки немає, да. Їде п'ятерка, тройка, шістерка, їдуть пусті з кондукторами. Зупиніться, візьміть людей. Ні, вони їдуть пусті на свій маршрут, а людей ніхто не візьме. Чого? Люди можуть заплатити прямо водію, не обов'язково там кондуктора того мати. Ну це теж так не можна. Ну що вони воздух возять? А всі стоять. Це не тільки вони можуть брати, вони зобов'язані. Керівник тролейбусного управління видав наказ. Це є пряме порушення наказу. Зокрема, сьогодні у нас був випадок, де розбирали скаргу громадянки, теж жительки Гравітону, де тролейбус, я не пам'ятаю, який номер, не зупинився. Вони зобов'язані зупинитися. Тим паче, це було ще видано такий наказ раніше, тому що ми всі розуміємо, що ми здійснюємо перевезення в режимі спеціальних перевезень. З ініціативи міського голови ми в цьому році плануємо придбати 5 нових тролейбусів, які підсилять наші маршрути значно. Якщо нам вдасться провести всі тендерні процедури, якщо бюрократична машина нам не завадить, то ми це все зробимо. Громадський простір та озеленення – про це просять мешканці Гравітону дуже давно. Міська влада обіцяє вирішити цю проблему найближчим часом. Одним з таких проєктів, які ми будемо найближчим часом запускати, найближчим часом, це я маю на увазі вже в листопаді, це буде створення парку в районі Гравітон. Мається на увазі зона площею 6,5 гектарів, яка знаходиться нижче школи, туди до Остриці. Там дуже багато гарних видових точок, і я думаю, що там може бути нормальний парк для мешканців. Ми будемо проводити громадські консультації, тому я запрошую всіх на громадські консультації. Ми можемо разом визначити, яким той парк має бути. Окрім парку, на Гравітоні планують облаштувати спортивний комплекс на кшталт Олімпії, який знаходиться на вулиці Воробкевича. Можливо, навіть із басейном. Тетяна Таран, Діана Чігак, Чернівець. Репортер, телеканал «Чернівці».